Закони на папері є, але вони не працюють. Діти-сироти знову опинилися у казначейській пасті. Нещодавно придбали одну квартиру, та казначейство грошей за неї не проплатило. Тому сирітська черга на отримання житла не рухається, а лише зростає. Програма є державна, регіональна, але коштів, які б реалізувалися в реальне житло, яке соціальне, чи яке можна було цим дітям, немає. Ось нас сьогодні в місті функціонує соціальний гуртожиток. В принципі, він задовільняє потребу. На сьогоднішній день в ньому проживає 6 осіб з числа дітей-сиріт з нашого міста. І, в принципі, є вільні місця. Володимир Хомко каже, можна купувати житло за бюджетні кошти, але не більше 2 квартир на рік. Раніше ми отримали квартири відсоток від того, що збудовано в місті Рівне. Хто б не будував житло, кожне місто отримало відсоток. З 11 року відсотки в Україні відмінені. І не одне місто відсотків не отримує. Іншого джерела немає. А державна програма не фінансується. Таким чином, все залишається чисто на папері. Бурхливо обговорювали і пропозиції облводоканалу щодо вимог до стічних вод. Параметри і вимоги до стічних вод, які будуть прийматись в каналізаційну мережу міста Рівного і потім очищатися. Підприємство затверджений гранично-допустимий скид. Тобто, ви бачите, це показники по хімічним елементам, більше яких не повинно підприємство скидати воду в природні об'єкти. Міський голова запропонував це питання відправити на довивчення, та керівника водоканалу підтримує. В каналізацію не може потрапляти будь-що. І це суворо контролюється в кожному місці. У водоканалу є лабораторія, яка щоденно виїжджає на всі підприємства. Вона вже приблизно знає, коли скиди. Є багато проблем, коли вночі скиди роблять. У нас, як директором розкажу, весь час була проблема в Гощі, був масло-сирзавод. Він вночі скидав воду. Це дуже токсична речовина. Коли козеїн роблять, це надзвичайно токсична речовина. Якщо ж нормативи порушують і не дотримуються, підприємство оштрафують. Тому цю тему піднімуть на наступному засіданні виконкому вже за 2 тижні. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.